Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Відьма з народних переказів. Серед безлюдних просторів, морозом окутих, засипаних мертвим снігом, піском, білим та холодним, по хуторах і селах світились привітні небуденні огні. Рік од року, довгі віки серед самої глухої ночі зими, коли, здається, і сміх, і пісню, і всі радощі людські закує, замурує в крижану дулевину, погасить у людських кублах останні огні і оповиє їх у довічну темряву, по всіх неосяжних просторах степів поміж сонними борами, по всіх закутках, де тільки притаїлись людські житла, всі разом, немов по захованих дротах, світились вони, радісні і живі. Боязко заблимали вогники десь і на дні глибокої степової балки, самітної на далекому степу. Десяток убогих хаток визирали із заметів, мов нори степових звірів, а поміж ними лунав веселий гомін. Веселою, ясною марою вертиться по хуторі різнокольорова звізда. Лящать бадьорі пісні про райські сади, про золоті розкоші. Здається, повійнуло на завмерлий хутір з вікової давнини казковим сном, чарівним і теплим. А кругом балки в грізне військо вирядились тіні всякого страхіття і примар з відьмами і мерцями, з усіма витворами темної ночі. Заворушились, стурбовані світом і радістю, озброїли свої сили проти радісного свята. І зашумів люто вітер із степу, загув, і свистом і з диким гуком метнулась на хутір разом із ним темна сторожа. Подула холодом, війнула снігом, накинула темне рядно. Стало порожньо і сумно. Тільки сила ворожа гасає, лютує в темряві. А радій вже усміхається то з одного, то з другого віконця теплим червоним огником. Пізніш за всіх заблимав огник у крайній од'ярів хаті, неясний, блідий і злий. І сунули до неї всі страховища, вкрили стару похилену оселю, осілись на воротях, на старих полатаних вікнах. Повіяло од хати на хутір сумом та острахом. Блідо горить на карнизі прикручена гасничка. Вікно від дороги затулене. В напільному от степу кружалками отдавали замуровані шибки. І здавалося, що то незграбні кудлаті опудала з чорними обличчями і ватяними бородами і чубами товпляться з надвору у вікно. Із миски самітно визирає худе святкове порося з гострими ушима. Визирає в убогому світі, як старовинний дерев'яний ідол. Піч полупана, долівка не мазана, грубо, аби як побілені голі стіни. Сумно і бідно, неохайно. Ні, немає радощів в цьому дому. Сумний і невеселий ходить по хаті господар цього дому, Іван Крупка. Сам підголений, благенька свитина новим поясом підперезана, чоботи вилискують дьогтем. Молодець хоч куди, а не веселий. І чого воно так, Катре? Тільки у людей зайде свято, у нас здіймається гризня, промовляє, мов сам до себе. В темному кутку блиснуло щось хижими гарячими очима. То кому свято, а мені тільки серцю сухота, відповіла плаксивим голосом. Схилившись на ріг до столу, сиділа, схлипуючи в новому вбранні молодиця. Незграбно на всі боки стирчав і оддувався на ній недоладно вдягнутий кольоровий крам. Дикунським кокетством оддавало от темно-рожевого чіпка з якимись давніми ріжками на голові. Чорна коса, як буйна грива, не вміщалась під очіпком, і здавалося, що то дитяча невміла рука, жартуючи, начіпляла грубі прикраси на якогось молодого гарячого звіра.
Глянула на піл і здригнула од огиди й з ненависті. Бачить їх не можу, дух мені одних противний, одворотний. Наплодить наплодила дохляка, та й сама згинула. То це мені панькатися з ними, з вонючими? Нащо? За що? Що це я, наймичка їй? У мене свої сипнуть незабаром. Ох, яка ж ти недобра, Катре, винувато кліпаючи очима, казав Іван. Ну, де ж їх діти? Не подушить же, як щенят. Де хоч, там і дівай, коли хочеш інших плодити, а коли ні, то загнивайте зі своїми злиднями, з тими чортенятами, піду до батька. Підскочила на лавці і одвернулась до вікна. Повернула голову, глянула похмурим оком. Що я тобі казала? Забув? Тихо й понуро кинула. Що? Хрипко промовив Іван, прокашлявся і додав. Цього ти не кажи мені, Катре, під боком люди. Що люди? Злісно повернулась до нього. На лихої години нам люди. Що вони, дітей твоїх годуватимуть? Яке їх собаче діло до нас? Іван підійшов і з осторогою сів на лаву поруч. Підожди трохи, Катре. Потерпи, лагідно почав він умовляти. Вони кволенькі. Дасть Бог, самі повмирають. Повмирають, дожидай. Поки повмирають, то голову загризуть. Схлипнула. Та геть не обнімай, гнівно зарепетувала, отпихаючи Івана. Такі злидні туди ж моститься. Геть, не сиди до мене близько, бо от тебе тією безкишкою вонючою, тією сухотою тхне. Плюнула. Іван отсунувся, насупившись, гасячи в очах п'яну пристрасть. Обвела упертими тоскними очима хату і заскиглила. Ой, нудно мені, тоскно, життя мого немає тут. Замучать мене, і світу зженуть вороги мої осоружнії. Які вороги? Цікаво спитав Іван. Он мої вороги, тикаючи пучкою на піл, і з дикою зненавистю примовляла Катря. На полу, світячи крізь драну ряднину голими заденятами, покотом лежали скулені від холоду троє дітей. Одно більшеньке, двоє малих. Іван важко зітхнув. Примовкли. Гу, диким звіром вило на дворі, гуло в комені, сипало піском у вікно. Замету, засиплю, сліду не лишу, нахвалялось комусь. Катря кинулась, мов тільки що почула, розплющила широко очі. Чуєш, як мете? Тихо, таємниче промовила вона, підсуваючись до чоловіка. Ну, закліпав стурбовано Іван очима. Слухай сюди. Лице стало довірливе, лагідне. Почала стиха шепотіти йому щось на ухо, і отсвічували її очі чудним зеленястим блиском. Зашарілось лице у Івана, очі сп'яніли. Хіба ж віяло коли-небудь на нього от завжди кволої першої жінки такими гарячими чарами, такими могучими молодими принадами? Пара очей, як невідомі дорогі камні, з дивно сумовитим чарівним блиском снували перед ним і закривали все навкруги. Але це, де ж тая злість на ньому? На нього дивилося лице по-дитячому лагідне й привітне. Нікому лиха воно не бажає, тільки собі хоче щастя, дикого, палкого, собі та йому ж, Іванові. Жаль торкнув Івана, у грудях спалахнуло. І дико вхопив він жінку в обійми, до грудей притиснув, як своє щастя. А воно, живе, як огонь, гаряче Іванове щастя, горнулося, в'юном вилося, припиналось губами, дух забивало. Схопився бадьорий, енергійний, в очах, що пийнялись туманом, отсвічувались нові мрії.
схопив шапку. Поки я запряжу, знайди кобеняк та рукавиці. Тихо, швидко промовив і метнувся з хати. Жінка швидко кинулась до одежі. Рррр, санки глибоко угрузли в сніг і стали. Ой, шуміла буря в темному й сумному бору, немов нещисленні орди дикунів-велетнів, німих і лютих, намагаючись одним страшним гуком одігнати ворога, шуміли сосни. Гудом гуде вгорі, реве, віє, трощить гілля і шпурляє сухим ломом, а внизу затишно під густим наметом. Тільки як грізні привиди товпляться звідусіль тісним військом стовбури. Глянув Іван навкруги, почав розгортати кожухи, в яких, як у гнізді, стиха пустуючи, кублились в одних сорочичках діти. Вийняв одно, швидко поцілував, кинув із саней, як було в сорочині. Тоненько, різко закричало у снігу одно, за ним друге. Старшенька вхопилась за батькову руку та вголос: «Тату, не кидайте нас!» Плакала, рідненьким, голубчиком ніжно взивала, руки цілувала, жалю благала. «Не плачте, діти, прийде швидко мама, забере вас до себе», – умовляв Іван. «Ми будемо слухняні, ми будемо мачусі годити, дітей тобі глядіти», – вичитувала, як стара, примовляла. «Ми повиростаємо, підемо служити». «Не будеш ти, моя дитино, служити, по наймах отиратись, підеш ти до Бозі, а в Бозі гарно тобі буде. Прости, доню, гріх мій, та перекажи милосердному, хай він прощає». Нагнувся поцілувати. «Тату!» Обхопила рученятами, припала, прип'ялася вустоньками. Одірвав легенькою чіпку, як реп'ях, та й кинув із саней далеко в сніг. Шарпонув вішками. Як легенька пташка білопера стрепенула крильцями, знялася і вже билася, вчепившись за санки. Вхопив її за плечі, пхнув дужою рукою. І впала дитина горілиць на сніг. Хльоснув батогом коняку, помчався, озирається. Плутаючись у сорочині, лине услід, спотикається по снігу біла пташка. Щось квилить тоненько, сніговим пилом курить. «Но!» – ляснув батіг раз, вдруге. І ще, заходяться німі велетні вгорі, і вже тільки в ушах причувається, як серед шуму бору квилять десь голі пташенята, що бурею викинуло з гнізда. В хаті у Максима чи Чуйка, як у вінку. Стіни білі, долівка жовта, од рушників стоїть рожева темрява. Тихо в хаті. В сухих квітках ритмічно блимає перед іконами лампадка, мов грає якусь веселу мелодію без гуку. По запічках, по лавах, поза рушниками, навіть на новому килимі, що застеляно стіл, скрізь німі танцюри тіні. Трісне лампадка, захвилює на всі боки полум'я, і пішли навприсядки, на підскоки, вихиляються, руками вимахують, усі разом як одно. На покуті горщики з кутею та узваром у сіно глибоко зарились, у мисці свята вода з кропилом. Стоїть густий дух от сіна та сухих васильків. Тепло. А на столі, на святковому килимі, горою пироги, ковбаси, риба, паляниці. Зверху кидає мрійний світ на них лампадка. Спить на полу мати з дітьми, дрімає на печі Максим. Гуде хуртовина на дворі, трубить у каглу. Чогось Максима непокоїть. Раз по раз крізь дрімоту турботно здригається в нього в грудях. Ох, ця буря!
хоче щось пригадати, сон, мов хвилею, кудись односить. Зітхнув на всі груди, легенько щось там здригнуло, і вже з грудей пустив дух рівно, спокійно. Двічі дихнув Максим носом, третього разу увірвався. Лупнув очима, підвів із постелі голову, прислухається. «Усте! Усте!» – стиха покликав він. «Усте! Чи ти спиш?» «А? Га?» – хрипко з сну обізвала жінка. «Усте, ти нічого не чула?» «Ні», – откашилась. «Ні, а що?» – повторила голосніше з тривогою. «Щось мені приверзлося чудне, Бог знає проти чого. Причулося, немов би десь мої хрещеники голосять. Тату, укрийте нас». «Ой, хай Бог криє, цариця небесна», Устя підвелась на постелі. «Гляди, щоб не надумала ота відьма заподіяти їм щонебудь, бо там хуторські люди прямо криком кричать, що вона їх зведе. Чадом не вдалося подушити, то, може, знов що надумала?» Максим підвівся і став шукати на комені люльку. Бачив сьогодні під церквою кума. Підстригся, підголився, мов на вулицю вирядився. Забачив мене та зразу шаміль-шаміль поза людьми, а очима блиснув на мене, як той злодій. Щось тоді мене торкнуло. Треба, думаю, зайти сьогодні провідати хрещеників, та як на лихо забув. А вертаючись із церкви, наздоганяв Павла Ярового. «Як там сироти?» – питаю. Махнув тільки рукою. Коли б, каже, вже Бог прийняв їх краще. А далі й розказує. Оце, каже, вчора мороза ж дух забиває, а воно сердешне через увесь хутір босе в одному жупанчику за решетом скаче. Спотикається, за слізьми дороги не бачить. «Ой, Леле», – хитає головою Устя, – коли б та нещасна мати знала, може, сама подушила б їх. Менше горя у світі знали б. Ну, а як ото вже йому дивитися на них? А йому що? Він радий, що жінку взяв молоду та здорову. «Батько», – зітхнула Устя, – «ой, вистріляти б таких батьків. Бач, знайшов сиротам матір. Там, кажуть, і батьки якісь нелюдські. Ні люди до них, ні вони до людей. У церкві ніколи не побачиш. Вовками якимись живуть. Сумно їхати, кажуть, вночі мимо того відьомського кодла, а його, бач, невідома вперла в ту сім'ю, так немов не було йому інших людей у світі». Побідкались, погомоніли. Максим докурив люльку, вибив попіл і став вмощуватися на сон. Обмара розвіялась, мов не було. Позіхнув, потягнувся, заснув. А гу-гу-гу страшним голосом перегукувалось щось у степу. Здавалось, якісь злочинці поралися коло темного діла, подаючи один одному голос здаля. А коло вікон щось жалібно вило, просило й тужило. На напільному вікні одірвало від степу край матки і тіпало нею, як щось живе рукою. «Ох, ох, ох-ох-ох», тремтіло щось на дворі голе, підскакувало, мов за дрижаками слова не скаже. «Ав-ва-ва-ва», скрючилось від холоду і пішло качатись по снігу. Максим у вісні злякано захрипів і скочив. «Це якесь наваждєння мені». «А що, може, знову?» зразу вдгукнулась із полу жінка. «Та прямо, немов тут під вікном всі в один голос: тату, вкрийте нас, тату, вкрийте нас», аж заходяться та плачуть. «Знаєш же що, чоловіче, зараз запряжи коняку та їдь. Душа моя чує, що там діється щось лихе. Вже сама хотіла будити тебе. Не полінуйся, та зразу ж навідайся, ще не пізно. А то, коли Бог храни, вони чого не вчинили з дітьми, і тобі буде гріх за сиріт». Максим зісунувся з печі, зачапав швидко по хаті, зашарудів нетерпляче у запічку. Блиснув вогонь.
Катря сиділа з ногами на полу, гризла оріхи і поводила по порожній хаті великими очима. Сиділа, як дитина, заклопотана своїми цяцьками та химерними мріями. Постукало в вікно. Катря одразу до вікна отхилила занавіску. «Хто тут?» Отскочила від вікна, як од огню. Дитячого виразу в очах як не було, з очей визирнув звір, хитрий, сполоханий. Двері на защіпку, погасила огонь, стала коло стіни. Надворі вітер затихав, виднішало, чути було, як щось домагалося під вікном. «Хто там? Чого треба?» – сіпнула сердито на всю порожню хату. «Завтра приходьте, тепер дома немає». Застукало дужче у вікно. «Отчини, молодице, бо не поможе. Гукну на людей, будемо двері ламати». Катря заметушилася в темряві, як звір у клітці, засвітила огонь, подпирала двері, стала коло печі, дожидає. Увійшов Максим, привітався в хату, став струшувати з кобеняка сніг. Катря держалась за очіпок рукою і дивилась на Максима, як на гору, що мала обуритись на неї. Максим спокійно розгладив перемерзлі уси, оглянув цікавими очима по хаті і спинив їх на Катрі. Одразу погляд одмінився, став певний, твердий, як криця. «А признавайся, молодице, де діти?» Катря, не змагаючись, дико заголосила. Все завмерло в бору, мов після лютого бойовища, коли все живе вибито до ноги. Тільки мертві привиди й тіні, довічні, невмирущі, повиринали на руїнах, задумані й сумні. Вгорі то виднішає, то потьмариться. Десь там за хмарами якийсь золотар блиснув срібними листами. Під стовбуром виринула біла група борових русалок. Двоє маленьких, щільно головками, пригорнулись до грудей старшої, а та, розпанахавши спереду сорочку, зверху донизу, мов крильцями, обгорнула їх. Сидять, гріються на місяці. От соснового гілля впали гільчасті тіні на голівки, на мармурові лиця, і немов усміхнулись снігові діти на холодний промінь. Здається, тиша навіки скувала бір, і вже сумні тіні, немов з нудьги, затіяли свою довічну німу гру. Стиха засвистіло, затріщало по снігових заметах, мов по білих хвилях, розкидаючи бризки, швидко пливли між деревами два човни. Із зеленястого снігового гребня, немов з морської хвилі, виринули дві гостровукі голови. За ними в човнах дві фігури. Здається, давні велетні знову випливли на світ із своїх нір. Стали. Сидить один на човні, притаївся, другий швидко крадеться до снігових дітей. Узяв одного на руки, прислухався, немов подув на нього. Другого, третього, і тихо заквилили, мов зо сну, мертві снігурки. Ожили. Откинув відлогу з голови і перший раз звів очі на другого. «Ну, дякуйте Богові, куме, живі!» І перехрестився. І в мертвому царстві щось охнуло, розриваючи крижані кайдани до вічного сну. «Місяцю, біжчику, виглянь мало», – співали дівчата, повертаючись із колядок. І місяць, ясний ріжок із золотими ріжками, виплив у небі в танку дівчаток зірок, осяяв у полі свіжі сніги. Чирідкою переходили дівчата в узенький став, що злучав два хутори. На горі, мов те військо, що прогнало недавню бурю, випливли в промінні, хрускаючи снігом, силуети. «Дивіться, це наші повертаються з хуторів», – задзвенів цікавий дівочий голос. «Хлопці, що ми бачили?» – таємниче оддається другий, нетерплячий. «А що ви там бачили?» Гурт хлопців обурився згори. Змішались. Гомін. «Заходимо ми в балку», – розказують дівчата, перебиваючи одна одну. «Бачимо, світиться в крайній хаті. Давай, кажем, заколядуємо». Заходимо. Двері порозчинені.
Одежа в хаті порозкидана, скриня odчинена, і каганець горить, а в хаті ні духа. Та ми мерщій з хати. Ідуть гуртом, гомонять. А от там у Біликах була притичина, хвалиться хлопець. Хвища, мете, а воно біля верби само витанцьовує по снігу. Верба репить, а воно вигукує: ой, грай, коли граєш. І що ж воно таке? Так нібито панок такий із себе. Стійте, спинив зразу один гурт. Дивіться, он, пішла. Всі як одно замовкли, дивляться вдалину. Попід лозами пливла тінь. Було чути, як рипів під чобітьми сніг. На білому снігу чітко малювалась постать зігнутої жінки з великим горбом на плечах. Хлопці, гайда, впіймаєм. Нащо вам зачіпати її, спиняють боязкі дівчата. Хай собі йде на очеретата на болота. Ага-га-га, атю, а держи, засвистіли, затюкали хлопці. Тінь звернула вбік і швиденько побралась в лози. Це, мабуть, Горянська, там, кажуть, аж 3 їх живе. Збились тісніше до гурту. Місяць уклонявся ріжками здаля зіркам, сам тихо отступав, спускаючись за бір. Колядники увіходили в свій хутір тісним гуртком. Упівголоса велася цікава розмова. Забігали одно перед другим наперед, топились коло того, хто розказував, і в цікавих блискучих очах ще оцвічували в усіх таємниці різдвяної ночі. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.